Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, що відбувається, куди ведуть країну, що у нас в перспективі, і чи правда, що відкрилося вікно можливості для припинення активної фази війни. От про все це та інше будемо говорити з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобаренком. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я. Дивись, зараз політики почали казати про нове вікно можливостей по закінченню війни. Давай дві позиції людей з полярними поглядами, але зі схожими заявами. Це літо може вирішити дуже багато війні, тому потрібно готуватися. Зеленський. На сьогоднішній день, нарешті, я чую реалістичні розмови про те, що ми скористаємося вузьким вікном можливостей по зупинці війни. Я вірю в зупинку війни і вірю в припинення вогню, тому що Путін слабше, Порошенко. То чи є це вікно можливості і наскільки ймовірно кінець війни, якщо обидва політика почали про це говорити? На чому ґрунтуються ці заяви? Ну, однозначно на стані, на багато факторів. Да? Давайте враховувати фактори зовнішні і внутрішні і фактор фронту. Фактор фронту, їхній весняно-літній наступ зупинився. Ну, там якісь просування під Константинівкою, вони вийшли там вже на східні околиці, там це все, але це локальний, це тактичний там якийсь успіх росіян. Натомість ми бачимо їхні проблеми з логістикою там по так званому коридору в Крим, да, трасі там від Ростова до Маріуполь, Генічеськ, Мелітополь і далі в Крим через Чонгар, Чонгарський мост, все, до речі, там не пройшло і 4,5 роки, як Чонгарський міст зірвали. Це те, що мали зірвати за наказом Зеленського в перший день, ще 24 лютого. І це для нас якби успіх, але за цей успіх треба з когось спитати, що Володимир Олександрович, а що так довго? І я думаю, що спитаємо. Але, фактор фронту, Росія однозначно до зими, літня кампанія провалена, немає успіху. Далі, фактор їхній, це фактор фронту. Я думаю, що він найважливіший, тому що якби вони наступали і у них було щось, то все решта можна було б знехтувати, але успіху нема. Треба або проводити мобілізацію, але її не можна проводити до 20 вересня, поки вибори. Після 20 вересня, так треба ж бойців там потім на зиму одіть, обуть, нагодувати, десь щось підучити, і 500 000 мобілізації, такий собі варіант, і всі сумніваються, через ікне Путін, принаймні точно до 20 вересня, ми ж можемо сказати з впевненістю, що не буде ніякої мобілізації. Тоді, значить, щоб перемагати, треба проводити мобілізацію. Але решта факторів, да? А де брати гроші? Окей, не треба морочитися, там, підписувати контракти, загнали всіх просто по дружжю і вперед, да? Але ж знову, гроші ж потрібно одягнути, обуть, і чим же ж треба вооружити їх, да? Озброїть. Тобто, як бути з цим фактором? Як бути, наприклад, фактором внутрішнім їхнім незадоволеного суспільства? Як бути з таким фактором, як 68% Ліваді центру відповіли на питання, там по-хитрому питання поставлено. І це ж питання ще, я спеціально дивився, це березневе опитування, у мене свіжіших немає. Але там вони хитро ставили питання, а если вдруг Владимир Владимирович решит прекратить СВО, поддерживаете ли вы его решение? 68% да, конечно, родимый, родной, давай. То есть суспільство російське, я говорю про більшість, да, готове підтримати. Мало того, більше готове в глибинці, тобто стіл перевернутий. Здавалося б, там більш інтелігентні Москва, Пітер, Новосибірськ, мільйонники, вони мають бути більше пацифістами? Ні, але більші пацифісти ті, хто наїлись війни, де там похоронки пачками, оці чорні мішки і так далі. Тобто фактор підтримки всередині Росії немає, да, там, цього бажання. Знову ж,
а їм доводиться закручувати гайки, відміняти Телеграм там і так далі, і так далі. От Роблікс недавно вони там ответочку дали. Це знаєте, як після Єжова Берія там випустив кількох там генералів, в тому числі і Рокоссовського. Да. От, тобто ми бачимо ситуацію, коли суспільство не задоволене ще внутрішньою політикою, закручуванням гайок. Тобто суспільство російське проти війни в більшості своїй. Фактор. Далі беремо економіка. Економіка Росії в глибокій Ж. Чому? Тому що там я дивився тільки галузь, по-моєму, хімічна промисловість, вони добрива досі продають, яка в плюсах. І ще щось. А так, перевозки мінус, добича угля мінус, металолиття, металообробка, там і все, машинобудування, все в мінус. Всі, там 24 галузі, тільки 2, я другу якусь забув, 2 дають плюс, от, а решта і 22 галузі із 24, 22 мінус. Мінус! Тобто це ж фактор, це фактор. Окей. Внутрішній фактор ще такий, ну, але це фактор з одного боку і фронту, і внутрішній. НПЗ, де бензин? Де бензин не тільки в Криму, там і на півдні Росії, а вже там перебої в інших регіонах, да? Тільки на Сибірі немає зараз там ще проблеми, але буде. Да? Тому що кажуть, щоб навіть з сибірських НПЗ довести сюди бензовоз, треба 2 бензовоза заправки. Щоб до Криму довести, невигідно, получається. От, а тепер зовнішні фактори. Зовнішні фактори. Китай допомоги не надав. Путін 19 травня приїздив в Китай, просить 50 мільярдів кредит в юанях, і виключно на закупку китайських товарів. Я кажу, що ну, студентам легко пояснювати, просто що уявіть, що я прийшов попросити у продавця апельсинів, дай мені 1000 гривень, позич, я у тебе апельсинів куплю. На всю 1000. Позич. А продавець апельсинів, не позичу. От так вийшло з Китаєм. Тобто Китай не позичив гроші. Вони там купуйте, да, вони продають все, що не являється військовим товаром, але продають хлопок, целюлозу на пороха, продають там умовно там все для того, щоб виготовляти снаряди, продають станки, вони типа подвійного призначення, продають бензовози, то що ми ж їх не палимо, да, тобто китайці, ну купіть у нас, хай наші ще попалять. От, і все, допомоги від Китаю нема. А від кого ще може бути допомога? Не від Ірану ж, не від Північної. Північна Корея продала всі свої снаряди, які могла продати. Все, закончилось. Тобто фактор союзників закінчився на Росії, не розпочавшись. От. І нарешті ще один зовнішньополітичний фактор. А саме європейський. Європейці ось зараз в Лондоні намалювали 5 пунктів, тобто явно показали, що Україну кидати ніхто не хоче. Тобто там Путін, якщо ти там сподіваєшся там на щось там із Трампом, то ми от Європа, а Європа це 500 мільярда людей. Це в 12 разів економіка більша, ніж у Путіна. І ми можемо сказати, що якщо всі країни впряжуться в півплеча, всього в півплеча, не повністю, а в півплеча, то ми десь разів у 6 зможемо поставляти Україні дронів більше, ніж робить Російська Федерація. І тому ми завалимо якби Росію далі дронами. Поки Росія нас завалює трупами, ми її завалимо дронами. Тобто отакий зовнішньополітичний фактор. Єдність з Європою. Мало того, і в Америці ж проклюнулось. Рубіо виражає дуже чітко свою позицію антиросійську. І мало того, ми маємо союз і демократів, і частини республіканців, в тому числі, щоб дати відкоша. Тобто Америка показує, що вони від нас не відмовились. І ще мало того, ми ж розуміємо, що як мінімум Палата представників буде тепер демократичною, а може і Сенат. І ми знаємо, що Палата представників буде робити наступні бюджети. Тобто бюджет на 27 рік – це останній бюджет, скажімо так, який зробить адміністрація Трампа, і потім змін до нього жодних не може бути. Тому що нова палата засідатиме з 5 січня, вже коли бюджет буде сверстаний. Тобто, покажіть мені, що в плюсах у Путіна. Тільки сподівання, що Америка застряне надовго
в Ірані. І ще одна гарна новина з цього приводу. 21-й пакет санкцій що передбачає? 21-й пакет санкцій, щоб наші глядачі розуміли, що якщо у нас вчора, я сьогодні не глянув, $93 коштував Brent. Brent – це їхня, це еталонна марка, від якої там рахується, да, вона вважається найкрутішою, і всі решта з дисконтом, там мінус 3-5% це Техаська, там ще якась Уралс, це не, скажімо, Уралс це взагалі не марка, це суміш. Уралс – це суміш двох нафт, сибірської і татарської. Татарська сірчана там до 4% сірки, там 0,5%. І от вони перемішують і в ітогі мають Уралс, у якого десь близько 2% сірки. Але 2%, а в Брента 0,3%. Розумієте? Тобто переробляти її легше, чим оцю важку, густу, в'язку. В общем, хуже тільки венесуельська. По якості мається на увазі. В Венесуелі хоч і поганенько, але завались. А тут Уралс важко доставляється, все. І тому вона торгується з дисконтом в 12% по ринковій ціні. Тобто, якщо 93 Брент, віднімаєте 12-10%, ви маєте ціну Уралса. Але ще 15 дисконт по оцій гранична стеля. Тобто, ще 15. Тобто, 93 там умовно залишається 80 і ще мінус 15, тобто десь трошки за 60. І от в 21-му санкційному списку вони кажуть, а давайте стеля буде не плаваючою там від ціни на нафту, а ми зафіксуємо її по ціні 60, от поки, там на місяців 3. 60 і все, і не більше. І по барабану, що Брент там буде виростати, там чи інші нафти, російська буде 60. Да, хтось скаже, це ж, Вітя, не 40, як було в лютому. Да, не 40. Але і це Путіну це класно, да, Путіну це подарунок, але це не білий лебідь прилетів, це не, все хорошо. І тому нормальні експерти завжди кажуть, оці, якщо фактори враховуємо в нашому аналізі, то логічно, що путінський режим мусить після виборів 20 вересня приймати якесь рішення, заходить у зимову війну чи не заходить. І всі кажуть, так, він буде дебіл, якщо він зайде. Тобто це буде стратегічний провал для Росії. І тому всі експерти кажуть, він же ж не кончений. Але тепер я кажу, а є фактор, який називається, який обрахувати неможливо. Це фактор тараканів в голові Путіна. І ми не можемо його вирахувати ніяк. Тобто це вічний ікс буде для нас. Ми його ніяк не вирахуємо. Я тобі можу більше сказати. Я вважаю, що умови дійсно склалися для того, щоб війну можна поставити на паузу. Це правда. Але для цього потрібен один момент. Стабілізація фронту. Жодного просування ворога дійсно може примусити Путіна до початку переговорів. Якщо ж просування є, а ми його спостерігаємо, ми бачимо, що ми втрачаємо Констаху, ми бачимо проблеми на Олександрівському напрямку, ми бачимо проблеми на інших напрямках. Єдине, що на Куп'янському напрямку добре, на Оріхівському напрямку, але це тому, що звідти... на півдні взагалі у нас, я так розумію, все добре, тому що у них нема подвоза, ми ж палимо весь подвоз. Так от я тобі хочу сказати, що я те, що бачу, стабілізація фронту – запорука того, що Путін погодиться. Але поки стабілізації немає. І нещодавно я говорив з нашими військовими, вони кажуть, у нас відчуття, що Путін посилює переговорну позицію, бо він хоче досягнути хоч десь результат. Раніше, одночасно наступаючи з різних боків, він досягнути не міг. Він сконцентрувався на двох напрямках, намагається отримати максимальний результат для перемовин. Можливо, велика вірогідність. Але подивимося, що буде далі. Єдине, що мені здається, що Путін діє завжди по принципу старого радянського анекдоту. Коли повертається додому батько і каже, синку, горілка піднялася в ціні. Тато, ти це будеш менше пити? Ні, синку, ти будеш менше їсти. Так і тут. Росіяни будуть менше жерти, менше жити, а Путін буде все кидати на війну. Це, на жаль... Але я теж якби не погоджуюсь з твердженням, що вони будуть ржані сухарі їсть, там, типа, чашкою риса давиться без масла навіть, но будуть, типа, воювати. Не факт. Ми ж бачимо, що
Я, власне, це кажу з серпня 24-го року, коли наші зайшли в суджу, і на Росії всі очікували, що зараз буде «Вставай, страна огромная». Ну, я півець, А страна не піднялася. А не Більше того, піднялася, і ти зараз що, не пам'ятаєш? підніметься. А ти бачив, вони кажуть, та це суджа, це взагалі Курського, це не наше. Хай вони розбираються. Питання окремого регіону загальну Росію не цікавить, але у нас є свої питання, які теж треба вирішувати. От про них зараз і поговоримо. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь, але хочу попросити, додайте трохи активності. Якщо ви забули поставити або не встигли вподобайку, поставте її зараз, бо бачу, щось сьогодні не дуже активне глядачі. Це важливо, для каналу це важливо, я це дуже ціную і буду вам дуже вдячний. Поставте вподобайку зараз, підтримайте канал, прокоментуйте, підпишіться, поширте відео. До речі, напишіть в коментарях не тільки про що ви думаєте, чи вірите, чи не вірите в те, що може бути кінець війни. Напишіть зараз. Вірю, не вірю. Або там буде кінець, не буде кінця. Напишіть, це важливо. І, пожалуйста, будь ласка, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди ви закинулась доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це все важливо. У нас з самого початку сьогодні були Запоріжжя, Дворічна Житомир, Черкаси, Київ, Харків, Краматорськ, Вінниця, Сумщина, Свеса. Тут 100% фанати Свеса. Віктора Бабиренка ніколи нас не пропускають. Англія, Позняки, Київ, Гуляйполе вітає Запоріжжя, Київ, Одеса. А Перт, Західна Австралія є? Почекай, шукаю. Світловодськ є. Так, Рівне є, знову Рівне є, притому це різні. Так, всі вітають. Київ, Ерфурт, Італія, Троя, все, я спокійний, Троя сьогодні з нами. Львів, знову Троя, Дніпро, Київ, Адампіль, Житомир. Дивіться, дякую, що активні. Пишіть, це важливо. Віть, свого часу, я цитую, свого часу держава своїми діями призвела до того, що у людей зникла мотивація йти в ЗСУ. Про це заявив омбудсмен Лубінець. Держава – це завжди люди і посади. Завжди. Вона не безліка. За кожною помилкою є прізвище. Хто має понести відповідальність за зрив мобілізації та знищення мотивації у людей? Чи є це загрозою для нас безпеки? Бо якраз, якщо б була мотивація, якщо б не було питань з мобілізації, то питання стабілізації фронту було б не питанням. Навпаки, ми б змінили ситуацію на лінії фронту на нашу користь. Так хто ж має понести відповідальність за те, про що каже омбудсмен? Я впевнений, що це мають понести відповідальність всі зелені, все зелена команда. В першу чергу президент країни як верховний головнокомандувач, уряд, який допустив таке. Власне, в першу чергу це Зеленський, тому що як вони хитро роблять, вони, наче ТЦК ж це ж частина Збройних сил України, але якби вони виводять його, що там, от ЗСУ ми поважаємо, а ТЦК ні, це погані. Це при тому, що я був в ТЦК недавно, я зовсім недавно був в ТЦК. Чому? Тому що там мені дільничий сказав, так чуєш, в те червона полоса, я кажу, червона стрічка. Я кажу, так я ж інвалід третьої групи, пішов розбиратися. Так ми ордер присилали, щоб ви пройшли ВЛК. Я кажу, так у мене є ось уже ж там все. Окей, помилка, але між тим я прийшов спілкуватися, все вияснилось, все якби нормально, але я спілкувався з ними. Чемні люди, всі УБДшники, всі офіцери. Я, до речі, здивувало мене, скільки їх багато, ТЦКшників. Їх дуже багато, я просто там. І це сумське, це не обласне, ого, скільки офіцерів. Але більшість офіцерів після поранень, в тому числі і ті, що їздять і бусифікують,
От, я поспілкувався з ними, є такі інтелігентні і спокійні, є які дійсно агресивні, та я би ухилянтів стріляв, і це мені офіцер говорить, і причому він знає, хто я. Тобто, розумієте, я думав, що якщо ж перед тобою публіцист, я в Сумах, мабуть, найвідоміший публіцист-блогер, можна ж трошечки не так же ж бикувати, але він я всіх ухилянтів, таке. Але між тим, це частина Збройних сил, тому що це навіть хлопець, який каже, я б з ними жорстче. Чому? Тому що двічі поранений. І от він двічі поранений. І він наче ж УБДшник і двічі поранений. Зараз після поранення проходить службу. Він герой чи він подонок? Тому що у нас з подачі держави оцих героїв, орденоносців, перетворюють на подонків. Іменно чому? Тому що вони жорстко по військовому війна ж не робить же ж вона ж накладає якісь, ти ж приходиш з війни по-іншому, і по-іншому ставишся до людей, в числі до їхніх обов'язків. Але вина президента Зеленського в тому, що він розділив ЗСУ, ТЦК і не сказав, що ТЦК – це мої прямі підлеглі, це мій контингент, я за них відповідаю. Ні, Зеленський, безвідповідальність зеленої влади якраз і приводить до цього всього. Безвідповідальність, тому що вони відповідальні там, де у них, у ЗСУ подвиги, там і Зеленський. Зеленський – це я переміг, а ТЦК – то не моє, то десь чужі, тому що проблеми, там, де кешбек, Володимир Олександрович, це я а де підняти зарплату на ЗСУ, то уряд От і все. Тому Зеленський в першу чергу найбільший винуватець в проблемах, в тому, що зараз твориться в Україні, в тому числі з мобілізацією. А я скажу, що мобілізація і корупція – дві найбільші проблеми України. Дві. Мобілізація, корупція. Внутрішні проблеми. І в обох винуватий. Я звинувачую Володимира Зеленського в тому, що в Україні корупція, в тому, що в Україні в общем, як би це сказати, щоб не матюхнутися, в общем, провтикано, отак скажемо, провтикали, там всі проблеми з мобілізацією, у нас є проблема. Але ще і це проблеми і уряду, тому що уряд десь там мишей не ловить. Це проблеми Верховної Ради, оцього Стефанчука, який вміє тільки жінкам хамить. Він же ж не настоящий мужик. Почекай, Стефанчук у нас окрема тема. Стефанчук це але оці всі Арахамії, Корнієнки, Потураєви, які пам'ятаєш, що це ж недавно було, тиждень назад, гівно з труб, Потураєв. Якщо б не я, Потураєви б всі здохли. Це ми знаємо, це якраз їхній метод. Так вони всі винуваті. Потураєв, Стефанчук, Арахамія, Зеленський, кого там ще. І понятно, куда ж не забуваємо же Міндічі, Шміндічі, Єрмаков, Штермаков, Штімельманов, і всяку таку наволоч. Вони всі гуртом винуваті. Але ти знаєш, інколи з'являються заяви, які показують, що представники влади можуть бути чесними, але це військові. Знову військові. Очільник Генштабу пан Гнатов своїми словами довів, що він людина честі і йому не лячно казати правду. А наш президент суцільне брехло. Тому Гнатов чесно визнав, що демобілізація неможлива зараз. Він сказав, темпи мобілізації в Україні недостатні. Для того, щоб когось демобілізувати, треба таку ж кількість мобілізувати. Фактично він перечеркнув всю ту брехню, яку казав президент про те, що вже в 26-му році буде демобілізація. Брехню Федорова, який каже, ми зараз проведемо реформу, демобілізуємо. Я говорив з військовими, вони кажуть, він хоч правду сказав. На Гнатова ніякого негативу. А на тих, хто обіцяв і збрехав, до них претензія є. Скажи, будь ласка, а яку взагалі загальну реакцію варто очікувати на це УАР в армії?
І чи може прийшов час все-таки владі припинити брехати і демотивувати своєю брехньою військових? Бо я вважаю, брехня демотивує. Чи не створює ця постійна брехня загроз для України? Чи не призводить вона до того, що розочарування збільшує кількість тих, хто каже, та треба домовлятися? З одного боку, я читав у Солженіцина одне із досліджень в архіпелагі, там, до речі, мабуть, ціла глава про сенс параш. І він каже, що дуже часто ці параша – це брехня, да, тільки на зековському, на гулагівському жаргоні. Тобто якийсь слух чи міф, там, типа, що скоро буде амністія 58 статті, да, там, типа, і всі, скоро буде амністія. І що Солженіцин каже, що коли почав досліджувати цю тему, дуже часто було, що це вкидало саме гулагівське начальство. Типа, щоб розслабити людей. І тобто, щоб ми розуміли, по аналогії, Зеленський вкидає, буде демобілізація, що типа, подержіться ще чуть-чуть. От, протримайте, щоб всі там, видохнемо, десь же ж перед Новим роком, на Різдво вже ж вдома будемо, давай ще повоюємо, там СЗЧ не йдемо, ніхто не йде, воюємо, все нормально. Але що ж буде перед Різдвом? Треба ж буде знов там, добре, якщо там заморозимося. Я ж теж хочу, щоб десь в листопаді Путін зрозумів, що в зиму заходить безполезно, і там, типа, і сказав, окей, заморажуємося по лінії зіткнення, да? І я теж би хотів, то що і це і так, отут те, що Зеленський сказав, це і так велика поступка, то це правда. Але з цим вже погоджується більшість українців. Ми бачили цю соціологію, що 61% погоджується, якщо будуть достатні безпекові умови, да, то 61% вже кажуть, окей, там розуміємо, що де-факто ми втрачаємо ці території, хоча будемо на шкільних картах малювати це все Крим, Донбас, це в Україну. Да? І ми мусимо якраз дуже чітко виходить з тих позицій, що військовим пообіцяли, щоб вони стійкіше стояли. Але це, так же ж можна один раз обманути, другий раз. Але ж Зеленський обманює весь час. І це, врешті-решт, стає демотиватором. Тому що ми ж теж, от якраз те, що не у Солженіцина можна було прочитати, а я пам'ятаю свою піонерську молодость, кінець 80-х, коли говорили на всяких там комсомольських собраннях, на піонерських там, не знаю, як вони, не пам'ятаю, як називалися, річовках оцих там, говорили партія наша рільової там, чи ще щось, але всі вже слухали «Голос Америки», ніхто не вірив, і всі там хотіли, там, про що ти мрієш, там, комсомольця питали, про джинси, там, типа, значок Iron Maiden, там, іще якусь хрень, і хто носить фірму Adidas, тому любая дівка, ми знаємо, да, продовження. І от про що там мріяли комсомольці, а не про комунізм. От так само ми ж вже ми ж плавали, знаємо, ми вже ж вже ж на історії вчиться, що да, можна раз підняти мотивацію, як Зеленський і робить, да, там скоро дембель, скоро побєда, там все скоро, там типа чуть-чуть подождіть. Але ж з кожною новою хвилею брехні вірящих менше. І відповідно в те і рейтинги, часто зависли рейтинги Зеленського, але в принципі ж вони провисають. І про це треба чітко знати, чітко розуміти. Але ж у Зеленського, у них принцип, що таке відсутність стратегічного мислення. Вони думають сьогодні на сьогодні. От сьогодні ми щось збрешемо, сьогодні димову завісу пустимо, сьогодні, щоб не питали Володимира Олександровича, хто такий Вова Зміндіч Плівок, ми щось наплетемо, щось скажемо, щось вкинемо, таке оптимістичне. От вони знайшли ще метод стібатися, вже 2 рази зайшло там на 9 травня, і от зараз там типа на Петербурзький форум дав лист, типа заходить, от будемо таке от щось плести, вкидати, там типа щось, бо від Володимира Олександровича тільки оптимізм должен ісходити, а якщо ненависть, це ненависть до Путіна, лучше в форматі стьоба.
І да, люби Боже правду, стьоб як метод заходить, ну, один із найкращих. Універсальних то методів немає, але це заходить. Ну, тряпкою по щам Путіну сказати, ти старикашка гнилой, то і скоро буде піпець, блін, учи історію. От, це хорошо, хтось написав текст в стилі Зеленського, ну, в общем, все класно, да? Крім одного, що воно ж працює до пори. Тож ж, Володимир Олександрович, ну, ще Володимир Олександрович 89-й рік не пам'ятає, тому що йому було 10 років, а я пам'ятаю, от, бо я трошки старше. І відповідно, що хто в 89-му году вірив в победу комунізму? Так само Володимир Олександрович і вам уже ніхто ж не вірить, ну хватиш брехати, ну не може він не може, то що патологічний брехун, який бреше на всякий случай кругом і скрізь, він не може не брехати, його ж буде плющить. Ну так. Борислав. Да, вибач, будь ласка, у мене тут щось глючить з комп'ютером. Так буває інколи. Не тільки країну глючить, ще й комп'ютер буває. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, але ж у нас куди не клінь, всюди клінь. І отут так само. До питання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, до речі, ми стали забувати це питання і не чуємо відповіді. А дуже хочеться ж дізнатися. Так от, до цього питання доєдналося ще одне питання. А звідки у 19-річної доньки голови Нацбанку Андрія Пишного взялися гроші на купівлю землі та будівництво будинку на 900 квадратів, в яких живе сам Андрій Пишний? Чи це 900 квадратів? А чого так слабо? 900. У Володимира Олександровича, 900. А у 900. Володимира Олександровича 1200. Ну, по статусу 1200. Положено, да? Да, це статус. Тільки 900. Це 900, це ж тільки, я не знаю, поверхів. Як ти вважаєш, може це Вероніка Феншуй Офіс своїми порадами так допомогла молодій дівчині, якій не заробітків, не професії, не роботи, до речі, в декларації грошей цих немає, що їх, наприклад, позичив якось в Пишної доньки. А там ще один цікавий момент. Ця земля біля води коштує сотні тисяч доларів, на думку журналістів-розслідувачів. А знаєш, за скільки вона записана в декларації? Там щось 100 тисяч і 200 тисяч гривень. Два участка. Ну так, непогане дисконтування. Неймовірне. Але скажи, будь ласка, це... Домовився, вони ж завжди скажуть, ну, сторгувався так, ну... В 1000 разів, так буває. Це зірки так стали, чи це класична схема по відмиванню грошей, яку часто використовують в Україні, коли подібну нерухомість оформлюють на дітей, у яких немає жодного доходу, але самі там і живуть. Скажіть, будь ласка, що ми спостерігаємо? Голова Нацбанку, який не бачив, що відбувається в Сенсбанку, який не бачив, як наглядову раду Державного Сенсбанку сформували Вася Веселий і Цукерман. Голова Нацбанку, який багато чого не бачить. Голова Нацбанку, про якого розповідають, що проводяться аукціони картин в близькому для нього салоні, і банкіри купують картини там, щоб отримати лояльність. Цікаво, може на ці гроші куплені ці всі землі і побудована цей будинок. Так от, голова Нацбанку живе на утриманні у доньки, вона побудувала для нього будинок. Як ти думаєш, НАБУ, САП і НАЗК повинні зацікавитись цим, чи не треба? Да, дуже цікаво. Мені тим більш прикро за Пишного, що Пишний закінчував в Сумах Українську академію банківської справи, закінчував її заочно. От, ну, звичайно, ми ж не можемо не вірити якість заочного диплома, да? Він такий же ж самий, як і в стаціонарі, але між тим... Але будинок на 900 метрів він, донька змогла... І дочка молодець, от що значить... От кому б викладати, а не Ольгі Свириденко в кеше, то що тут є особистий кейс. Навчив доньку заробляти гроші на будинок 900 квадратів там. Ольга Свириденко, ти хоч когось навчила, покажи, кого ти навчила. Самий високооплачуваний викладач в Європі.
наша прем'єрка, яка після того, як відпрацювала зміну біля станка, там, скажімо, не сама легка робота в Кабінеті міністрів, да, тому що треба там типа слухати і Стефанчука, і Арахамію, і Зеленському кланятися, і треба було стюардесою працювати у Єрмака, щоб продвинутися. Це, звісно, да. Кар'єра із кар'єр, але немає чим похвалитися. А от Пишному є, скаже, от дивіться, 19 років дочка заробляє так, оце навчив, оце молодець. Ну, перше ж гієни передав, які, да? От. А Пишний же злетів при Яценюку, от, і вважався ж якби членом той ще там помаранчевої команди, да? Потім там Яценюківцем вірним був. Там, вони ж десь там взагалі земляки, десь щось, не знаю, з Буковини. Да? Ну, я точно не знаю, ось закінчиться, десь поцікавлюсь, по Вікіпедії пройдусь, звідки він. Але, бачите, зелена команда приймає перебіжчиків навіть з табору умовно з тих, хто були на Майдані, да, там, патріотичного табору, який там провів 3 Майдани, Україна без Кучми, до якого я маю честь належати. От, і ми тоді були якби по одну сторону барикад, а зелені якраз були антимайданом. Єрмаки, гетьманцями, сам Володимир Олександрович, вони були нашими опонентами. Вони тоді пахали за руський мір. І от їм, виходить, потрібні перебіжчики. І ми бачимо знову ж критерії відбору. Якщо у тебе є хватательний інстинкт, то ти наш. А якщо немає такого інстинкту, якщо ти просто хочеш чесно заробляти гроші, а не красти їх там десь, не продавати, навіть користуючись своїм положенням, щоб там картини знайомих художників заганять, да, через якісь виставкові салони, ну, тоді от попадаєш в зелену команду, там раді. І тому я кажу, що там немає, усі узагальнення неправдиві. Не можна сказати, що там всі зелені крадуни, що от всі слуги народу крадуни. Це буде неправильно. Я думаю, що не всі. Але навіщо потрібні узагальнення? Щоб показати тенденцію, що загалом у зелених критерії призначення, критерії, по якому вони беруть в команду, там їх кілька. Це лояльність до Зеленського, ще недавно до Єрмака, це вміння облизувати, ну і хватательний рефлекс, щоб вони сказали, о, наш чоловік. Ну дивись, більше 1000 квадратів не будуй, 1000 тобі по рангу ще не положено, а от 900 квадратів, да. Міністерський стандарт. Я тобі більше скажу, там ще одне питання є. Там вони перекрили прохід до води, порушивши закон. Ну, голова Нацбанку може собі таке дозволити, тим більше Пишний хоче жити пишно. А ще по ньому буде дуже цікаве розслідування незабаром в мене на каналі, але це згодом. Можу сказати тільки одне. Не про Пишного, але у неділю в мене на каналі вийде ефір. Ну, який, скажімо так, затмарить навіть те, що розповідав Ваганян. Там буде неймовірний ефір. Я просто вже тиждень вивчаю документи, передивляюся судові засідання, вивчаю клопотання, все інше. Я тобі хочу сказати, знаєш, таке вираження, я був в шоці, але мій шок був в ще більшому шоці. От це той самий випадок. Те, що буде в неділю, там буде розрив. То дуже раджу 19:00 подивитися, а ще раджу в суботу буде ефір з Олександром Москаленко, з тою людиною, яка вийшла на Майдан, використовуючи свою відпустку Збройних сил України для протесту проти свавілля влади і з вимаганням термінів служби. Людина, яка коли буде цей ефір? З Москаленко буде в суботу в 19:00, а той ефір такий таємний буде, і це буде бомбовий ефір. Я знаю, що всі представники влади, при тому із опозиції, і з коаліції будуть дивитися його. Відкладуть перегляд чемпіонату світу з футболу. Повір мені. Там я впевнений. Там будуть такі голи забиватися, там такі прізвища будуть лунати. Дуже цікаво. І
Ну, Я записав собі, подивлюсь обов'язково. Так, подивіться, всі раджу. Але з Пишним буде цікаво, бо тут велика кількість людей хоче про нього розповісти. При тому те, що раніше ніхто не знав. Буде дуже цікаво. Скажи, будь ласка, але давай поговоримо про те, що відбувається в Верховній Раді. Бо це лютий треш. Під час засідання Верховної Ради, замість обговорення фінансування ЗСУ і вкрадення з бюджету Міноборони 40 мільярдів гривень на різні, на резервний фонд, на різні кешбеки, єбачки, тисячі весни і все інше, спікер Верховної Ради Стефанчук влаштував фактично перепалку з депутатами опозиції та перейшов на особистості. Він заявив нардепці з ЄС Федині: подивіться в дзеркало і займіться собою. Це заявив спікер Верховної Ради. Стефанчук, ти сам на себе в дзеркало дивишся. Який дуже далекий від стандартів еталонної зовнішності та парламентаризму. Спікер Верховної Ради, якого жартівливо за очі називають коливан. То скажи мені, будь ласка, для слух лише анал табу, але не сексизм та хамство в бік колег, які фактично стали сьогодні стандартом для слух. Що відбувається? Це що таке було? Я, наприклад, тобі відверто скажу, коли таке подібні випадки бувають в парламентах інших країн, але тоді навіть головуючого можуть відсторонити від керування. І це викликає реакцію. А з боку зелені це викликало регіт і овації Стефанчуку. Скажи, будь ласка, це просто бидло так реагує? Чи це так уявляють собі демократію ті, хто отримали випадково мандати депутатів, а сьогодні ще й отримала переважна більшість або підозру в корупцію, або слідчі дії по ним, які з часом перетворяться на підозру в корупцію. А нещодавно ці ж аплодуючі масово голосували за позбавлення НАБУ і САП незалежності. То що ми спостерігаємо у виконанні Стефанчука? І взагалі, наскільки це нормально для країни, яка не хоче перетворитися на Росію? Ну, почну з самого Стефанчука. Стефанчук, вам будь-який психолог скаже, що у нього комплекс неповновартості. Чому? Тому що хлопчик, мабуть, його десь ображали в школі, десь били однокласники, десь не поважали дівчата, обділяли його увагою, да, як мінімум. І тому він став таким от вираженим женоненависником. Це важко уявити людям, у яких нормально складалися стосунки. Там у мене із хлопцями нормально складалися стосунки там в будь-якому віці, там від дитсадка, там в школі, там в університеті і так далі. Так далі. І я знаю, що важко подумати, що таке може бути, коли він десь глибоко в душі фібрами ненавидить красивих, успішних жінок, от якою є Софія Федина. Красива, успішна, з внутрішньою гідністю, з власною позицією. А це амеба, у нього позиції нема ніякої. Він же ж просто підіграє, він тільки, амеба. От. І понятно, що амеба не любить тих, в кого є стержень. А тим більше, якщо це жінка. А ще більше тут, очевидно, звісно, Софія сама спровокувала. Вона ж дивиться на нього, як на амебу. І він це бачить. Амеба бачить, що він же ж каже, подивіться в зеркало. Він дивиться їй в очі і бачить амебу. От в чому проблема Стефанчука. Він глянув в очі Федині, а там амеба в тих очах. І, понятно, він же ж за це, а ще бачить її внутрішню гідність, її стійкість. І оця усмішка Софії, вона його дратує. І він з собою нічого не може поробити. От і все. Тобто нещасна людина Стефанчук, який все життя він пижиться, щоб показати себе мужиком. Але ми пам'ятаємо, як в якому 23-му році вони їздили в оцих, це тоді було, коли
міністр закордонних справ, який Кулеба, в розових штанах, в коротких таких, і в кедах на босу ногу був. А Стефанчук був в таких, ну, під військового затягнутий, і це там, типа, лишніх там 50 кілограм веса, і воно там розпливається, ну, і там всі, амеба. Ну, десь так, і по-іншому... Знаєш, я тобі скажу чесно, те, що він, ну, далеко не еталон, це окрема історія. Але я хочу нагадати нашим глядачам один момент, про який вони всі, мабуть, забули. І ти теж, до речі. На початку своєї кар'єри він був віце-спікером Верховної Ради. Да. Потім журналісти з'ясували, що він живе в приймах. Але не зовсім. Він бере гроші в державі на оплату житла, коли живе у тещі. Дивись, я теж живу у тещі, і вона не брала з мене жодної копійки. Ніколи. Більше того, я не знаю жодної родини, де б теща брала гроші з зятя, якщо це нормальна, адекватна українська родина. Але... А якщо у нього принцип «все в сім'ю», взяти гроші... Так от, це конфлікт інтересів. Більше того, Конечно. Це близькі особи називається. І от тут я хочу приклад один навести. В Естонії міністр юстиції орендував квартиру за 14 тисяч євро у свого пасенка. Так от, він не лише позбавився посади, а по ньому йде кримінальне провадження і по його корупційним діям. Чому? Тому що він орендував квартиру, не за питання в 14 тисяч євро на місяць, це нікого не хвилює. Хвилює те, що він орендував її за державний кошт у родини своєї, у близької до себе людини. Це близькі особи, це корупційний злочин. Так от він позбувся за це своєї посади, вимушений, була ганьба, скандал, але це Естонія, цивілізована країна. А у нас Стефанчук за це прийшов з посади віце-спікера на спікера. Це для розуміння. І коли ти людину, яка отак дрібно витягує грошенята з держави, до речі, непоганий будинок добудовує, це окрема історія, треба про це буде розповісти. Але ж поки він на посаді, поговоримо. Так от, він витягує ці гроші і не несе за це відповідальність, то потім він себе веде так само, як ми бачимо. Питання навіть не до його зовнішності, а до його слів і до його вчинків. А вчинки говорять краще, ніж що інше. Ну, погодься. Да, це, ну, однозначно так, що там Стефанчук, ну, точно не шляхта. Він і не схожий зовнішнє, але дуже часто зовнішність обманчива. Я теж не Бред Піт, скажімо так. От, але тут мати осанку, мати внутрішню гордість, мати внутрішню гідність – це багато вартує. Але якщо ти присмикаєшся перед зеленими, ну, то, відповідно, яка ж може бути осанка там, і це не там про осанку мається на увазі там сколіоз, рівна спина там чи ні, а це про от, саме, ну, одним словом, коливам. Але я хотів би ще пару слів сказати про етичні стандарти, тому що, бачите, раз аплодують Стефанчуку, який хоче образитись, але він не розуміє, що ображаючи, він же ж на себе накидає, да? Йому аплодують. Це свідчить про те, що, дивіться, там в Європейській солідарності я от якраз дуже поважаю там от жіночу групу, да? Там люди з гідністю, там Ірина Геращенко, Ірина Фріз, Климпуш-Цецинадзе, Южаніна, ну, Софія це взагалі. От, і тому от жінки з гідністю, а услуг чоловіки без гідності, то понятно, що вони в душі ж заздрять. І знову ж, ще раз, це не про красу, там, окей, там, типа, да, не красавець Стефанчук, бо зараз хтось напише в коментах, гадиш до грозівий, да? От, але ж я трошки про інше. У них відсутнє поняття гідності, тому що якщо у тебе є внутрішня гідність, ти не можеш себе так вести з жінкою. Не можеш, просто не можеш. Але ж, ну, я не здивуюся, якщо там про них будуть говорити, цей там жінку б'є, той дубасить, той там знущається. От, і намагання оцього булінга, воно спрацює проти них, тому що вся ж країна дивиться, який ти недоумок, блін. Ну, для мене це ганьбіще, там, типа, коли, ну, я розумію,
багато було жуліків в Верховній Раді, той же ж самий там Литвин, до Литвина там ще були, ну, всякі різні. Мороза, ми ж пам'ятаємо, да, як він зрадив, там, перебіг до Януковичів. От, але тут, ну, тут треба множити на 2 або на 3. Десь так. Знаєш, це я з тобою погоджуюсь, я з тобою погоджуюсь, і більше скажу, що чим частіше ми будемо нагадувати людям про те, що політик – це ще й відповідальна людина, повинна бути відповідальною людиною, тим більше шансів, що в наступному парламенті відповідальних з'явиться більше, а Стефанчуків менше. І це важливо. Країні потрібні відповідальні, порядні, цивілізовані, розумні політики, а не Стефанчуки і безуглі. Друзі, я дякую, що ви дивитесь цей ефір, я дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте, поширюєте, але додайте трохи вподобайок, їх дійсно не вистачає для того, щоб канал співпрацював з алгоритмами Ютубу. Я дякую вам, що ви активні, справді. Активних теж не вистачає країни, пасивних, та у нас повний офіс президента і парламент цих пасивних, а країні потрібні активні, з якими можна відбудувати країну. Тож, доводьте це по фактах. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. До речі, напишіть, звідки ви дивитесь і куди закинула вас доля. Де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть про це. Місто, селище, країну, там регіон, район, область. Пишіть, ми все аналізуємо і зачитуємо. Також напишіть свої думки з цього приводу. Як ви вважаєте, Стефанчук – це той парламентар, на якого треба рівнятися? Чи це той парламентар, якого треба забути якомога скоріше? Вікторе, хочу поставити запитання по твоєму профілю. Нові рейтинги КМІС. Вони показали важливу політичну тенденцію. Українці все більше довіряють військовим, а не чинним політикам. Але помітно, що рейтинги використовують для маніпуляцій. Наприклад, Залужного вивели, попри те, що він дипломат вже 2 роки, з КМІС вивів з політиків і закинув військові. А при цьому Зеленський зразу піднявся тоді серед політиків на перше місце. В нього 64% довіри, а у Залужного 73%. Для того, щоб не дратувати найвеличнішого сонцесяйного політика України і для того, щоб потішити його самолюбство, зробили так, чи це просто збіг обставин? Це випадковість чи навмисна спроба потішити Зеленського? Бо ми бачимо, як маніпуляція була реалізована. І ще одне. Скажи, будь ласка, наскільки довіра сьогодні до Зеленського – це довіра до самого Володимира Зеленського, а не до посади президента? Бо в мене величезне відчуття, що як тільки закінчиться війна, довіра до Зеленського впаде нижче плинтуса. А, до речі, тоді запитання про те, хто той Вова, для якого будують дім в династії, буде лунати. Так сразу розкажу. Я думаю, по-перше, що як тільки буде заморозка конфлікту, всі дізнаються, хто такий Вова, хто такий Лена, і про що кум Андрій говорив з кумом Леною стосовно там кольору обоїв. І рекомендував Вероніку Фіншуй. Це все є по-любому на плівках, які зараз просто не публікуються там з певних причин. В тому числі одна із причин, що потім керівники НАБУ і САП або захочуть зробити свій політичний проєкт, і він, можливо, буде успішний. Вони будуть казати, от поки ЗСУ захищали фронт, а ми тут внутрішню крамолу громили, голосуйте за нас, ми покінчимо з корупцією. Або підсилять чиюсь команду. І от до кого вони зайдуть, це дійсно буде серйозним підсиленням. І я думаю, що за них будуть десь і боротися. Але скажімо так, щоб ми розуміли, що довіра до Зеленського – це, по-перше, і взагалі всі рейтинги – це зараз тимчасове явище, поки немає всього масиву інформації. Що стосується довіри, я казав і кажу, і не буду боятися повторювати, навіть якщо хтось із глядачів скаже, Вітя, та ми вже це чули тричі, давайте 4-й раз почуємо, тому що хтось, можливо, вперше. Або просто, щоб ми дуже чітко сформулювали, що я студентам розказую просто, що там, типа, донедавна, до того часу, коли Рібров дав 30 мільйонів за Єрмака, я вірив, там, і мене б спитали, як кому з тренерів там національного рівня ти довіряєш? Я б сказав, і Шевченку довіряю, і Ріброву довіряю, і там Шовковському довіряю, наприклад, там багатьом довіряю.
А кого ти вибереш на головного тренера збірної? Ну, зараз ясно вже, що Реброва нельзя. Не тому навіть, що ми там пропетляли чемпіонат, а тому, що він дав 30 мільйонів за Єрмака. А скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. От, але між тим, хоча він, можливо, чесніший, ніж президент Зеленський, то що Зеленський теж називав Єрмака другом і одної гривеньки не дав за нього. Ну, це просто, щоб ми знали, хто такий Зеленський, які його етичні стандарти. Так от, або ми можемо так само сказати, що от якусь спитаємо там умовно дівчину, там Галя, кому ти довіряєш? Вона скаже там і Петі, і Колі, і Васі довіряє. А за кого ж заміж підеш? А треба вибирати когось одного. Так само, жодним чином там рівень довіри до президента там 61% нічого не означає. Нічого, зовсім нічого не означає. Чому? Тому що одночасно люди ставлять довіру і йому, і тому ж самому Буданову, і тому ж самому Залужному, і тому ж самому Білецькому, а в першому турі треба буде голосувати за когось одного із цих всіх людей. І є думка, з якою я навіть не схильний погоджуватись, тому що вона теж натягнута трошки, але кажуть деякі соціологи і політологи, політтехнологи, що рівень довіри ж тут повністю довіряю і скоріше довіряю. В цьому Кмісівському 28% повністю довіряють. Хоча недавно, ще місяць назад, бачив 24% повністю довіряють. Але окей. І деякі соціологи кажуть, що в принципі готовність голосувати за людину, якщо їй довіряється, 70%, десь 70-75% від тих, хто каже повністю довіряю. Тобто, якщо 24% повністю довіряє, то 75% із них, тобто мінус четверть, десь 17-18%. Це готових голосувати. Хоча, знову ж там, типа, якщо ми бачимо електоральні рейтинги, то в першому турі за Зеленського готові голосувати там десь ті ж самі 28% і готові. Можливо, воно якось корелюється. Повністю довіряю, але ті, що частково довіряють, скоріш за все, довіряють інституції. Типа, я довіряю Зеленському вести перемовини, тому що йому це за посадою він зобов'язаний. Да? Хоча б я б не довірив. От я якраз в категорії тих, що абсолютно не довіряю. Я стверджую, я не довірю йому кота погодувати, то що здохне кіт. Я не довірю йому бабушку через дорогу перевести, тому що треба поважати старше покоління. Зеленський її поведе не туди. От, причому сам втече, кине на півдороги, виведе на середину сліпеньку бабусю, а сам втече. Оце отак діє десь приблизно завжди Зеленський. Тому довіряти йому не можна в жодній мірі, нічому не можна, категорично, ні в одному питанні. Нема такого питання, де можна було б довіритися Зеленському. Але між тим все одно є якби 24, чи зараз от КМІС показує 28%, які йому повністю довіряють. Ну, це його приділ мечтання на перший тур. От, і щоб ми про інше не говорили. Знову ж, довіряють в системі довіра, да? Я довіряю кільком людям, але в якійсь ситуації якимсь, да? Там, типа, багатьом людям довіряю, але там для мене є там, у мене є друг Олег, там він експерт по футболу. От там, типу, якщо мені треба там сказати, як ти думаєш, хто переможе на чемпіонаті? І мені от думка важлива, да? Там, або хто вийде з цієї групи, а з цієї хто там, типу. От, але там в питаннях медицини я з ним же ж, звісно, радитися не буду. А доктору Комаровському я довіряю в питаннях педіатрії, але коли він лізе в політику, мені тошнить. От, і отак довіряйте певним експертам в певній галузі, да? Там, типу, от, щоб не було то, як в тому старому анекдоті, там, синок, тобі вже 16, нам пора поговорити за секс. І синок такий, татку, що б ти хотів дізнатися? Да? І от ми бачимо таких експертів, да, які готові батька вчить дітей робити. От, так що тут треба дуже обережним бути. І взагалі, да, про соціологію, що соціологія може гратися. От ми ж бачимо ситуацію. Я не хочу звинуватити ні в чому КМІС. Можливо, ми зараз уже у нас професійно говорить, але мені теж кинулось в очі. А чому ви Залужного поставили не в список політиків, а в список військових? Тому що він буде в списку політиків затіняти Володимира Олександровича Зеленського?
так буде, да? Так. От, і Так. тому ж, да, і тому у нас там, типа, чи може бути соціологія частиною Інструментом політтехнології? для формування Інструментом, да, може. І дуже часто так буває. Мало того, відсікається дуже часто. Ага, ви дивитесь, о, Юлія Володимирівна вже нижче там 5% батьківщина. Ну, не будемо і голосувати, тому що людина підсвідомо не хоче віддавати голос свій, який просто в мусорну корзину піде. Да? І те ж саме сталося зараз з Притулою, з Юлією Володимирівною, може ще когось забув. Ну, Арестовича вже ж взагалі забули, навіть мірять. От, хоча діло його живе. Пушкіністов і булгаковедов вистачає. От пам'ятник Булгакову зняли, і тут нарисувалось багато булгаковедів. Віть, а скажи мені, будь ласка, от на тлі останніх подій, візиту Абрамовича до Києва на запрошення Зеленського, швидкого затримання і відпускання Служби безпеки України смотрячого від Офісу президента за Сенсбанком Василя Веселого, погіршення ситуації в Констасі, обшуки НАБУ та САП у Фінмоні і знову відсутність очільника Фінмона Проніна в Україні, схоже, щоб не давати покази НАБУ і САП, вироку екс-очільнику Верховного суду України Князєва, розслідування про розкішне життя голови Нацбанку Пиштова та іншого, ми стали відверто ж забувати про важливе. Чи відомо вже, як ти думаєш, Володимир Зеленському, хто той Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, Міндічем і Чернишовим? Чи треба запитати у Вероніки Феншуй Офіс, коли ми дізнаємось, хто цей Вова? Да, Вероніка, напевно, там якраз до честі її, мабуть, же ж буде берегти професійну таємницю, тому що ж її ж перестануть же ж замовляти. Тобто, до речі, Офіс президента, злі язики в Офісі президента мені кажуть, що консультації, це не жарт зараз, консультації з Веронікою Феншуй Офіс триває, і не тільки з нею. Я не жартую, ще раз. Я переспросив, кажу, ну давай так, це по приколу? Говорить, ні, Слав, ну дивись, ну всі, консультація йде. Я говорю, і портрет теж. Ну, все ясно. Тому все ясно. Вже б з якогось іншого шамана, з Тібета когось наняли. Може він запитає її, хто той Вова? Може вона розкидає? Може вона в курсі. Але я думаю, що Володимир Олександрович, щоб не відповідати на питання, хто ж той Вова, він буде писати листи Путіну там чи ще когось, зустрічатися з Абрамовичами, говорить, що скоро буде там не 7 ракет «Фламінго» в день, а 8. Буде говорити про те, що скоро закінчиться війна і готовтесь до дембеля, на Різдво підете додому. Він буде говорити дуже багато оптимістичних речей. Буде говорити, що про блекаути на Москві, якщо прилетить щось на Київ. Просякнутий оптимізмом Володимир Олександрович буде говорити, щоб тільки ви і не зупиняться, щоб ви не перепитали, хто той Вова. І вони ніколи не скажуть, цю відповідь ми дізнаємося, як тільки заморозиться конфлікт, тому що тоді бажаючих про це розповісти буде мільйон і маленька тележка. Дякую тобі за те, що ти знаходиш час і можливості відповідати на запитання, на відміну від Вови, який не може відповісти на запитання про Вову. В будь-якому випадку я хочу подякувати тобі за те, що ти знаходиш час, можливості, використовуєш свої знання і пояснюєш людям, що відбувається. Тримаємося, все буде Україна. Дякую і до побачення. Па-па. Друзі, я дякую вам, що ви дивилися сьогодні ефір. Поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео, підписалися. Це все важливо, але надважливо підтримувати Збройні Сили України. Донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Поки є ЗСУ, Україна є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємося навколо потреби ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам, па-па.